Вітаємо ми з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. 152-га доба війни Росії в Україні та 152-й день мужньої боротьби українського народу. Крок за кроком ми наближаємо нашу перемогу. Далі про головні події на цю годину. Безкінечні нічні тривоги та масована атака ворога на три райони області. Через обстріли поранена 10-річна дитина, пошкоджені житлові будинки та знищені сінники. Російська армія вдарила ракетами по Дніпровському району. Вони влучили по агропідприємству в Любимівській громаді. Там загорілося два ангари з сіном. Площа пожежі – 2,5 тисячі метрів квадратних. Вогонь приборкували 24 рятувальники та 6 одиниць пожежної техніки. Ніхто з людей не постраждав. На місці залишилась воронка та безпечні уламки ракети. Пошкоджені декілька будівель. Рашисти також вгатили з ракетних систем залпового вогню по Нікопольському району та зі ствольної артилерії по Криворізькому. Близько 40 снарядів агресор випустив по Нікопольському району. Є влучання по двох громадах – це Марганицька та Мирівська громади. Внаслідок обстрілу поранена дівчинка 10 років, їй надана медична допомога. Зараз вона лікується вдома. Пошкоджені 6 приватних будинків, 4 господарчі споруди та газопровід по одній з вулиць. Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла неспокійно. Була обстріляна прикордонна територія Зеленодольської громади. Ніхто не постраждав, всі живі, здорові, руйнувань житлових будинків немає. Назбирали достроково. За 4 дні до завершення збору коштів на Байрактар для ЗСУ у Польщі не лише зібрали необхідну суму, але й перевиконали встановлений план. Участь в акції взяли понад 200 тисяч поляків. Про це повідомив ініціатор кампанії журналіст Славомір Сіраковський. До кінця липня на нищівну пташку для українських військових мали накопичити 22,5 мільйона злотих. Але гроші на безпілотник зібрали раніше. І враховуючи велику кількість охочих долучитися до збору, його залишать актив нам ще на кілька днів. А весь надлишок переведуть на рахунок ЗСУ до Нацбанку. Калина, колоски і пташки. Але незвичайні. Сальчуку та Халуку Байрактарам, керівникам компанії «Байкар Макіна» подарували традиційні українські вишиванки з унікальним орнаментом. Фотографіями сорочок поділився посол України в Туреччині Василь Боднар. Таким чином, українці висловили подяку за підтримку України. Як їхні байрактари стали своєрідним оберегом для українського народу, так тепер ці вишиванки захищатимуть нових власників від зла. Незабаром український бренд вишиваного одягу розпочне продаж таких вишиванок, 15% прибутку спрямують на потреби ЗСУ. Весь світ підтримує нашу країну на всіх фронтах. Зокрема, у Грузії розробили новий шрифт «Україна». Його присвятили українцям, які виборюють свою свободу та незалежність. В основі – один з історичних типів каліграфії, що був поширений у південних і східнослов'янських державах. Шрифт містить як грузинські, так і латинські написи, стилізовані у слов'янській естетиці. Нові письмена нагадують мрголовані – давню грузинську мову, для якої характерні великі літери однакового розміру. А добірку шрифтів різних українських міст автори новації презентували раніше у своїх соцмережах. Місто нове, натомість справа добре знайома. Медики-переселенці, які приїхали до Дніпра, шукаючи прихистку, знаходять тут роботу. Працевлаштувались до дніпровських лікарень вже 136 медиків з гарячих точок, повідомляють у міськраді. У всіх за плечима своя історія, але попри біль та втрати, ці люди продовжують рятувати інших. Детальніше у наступному сюжеті. Ми купили останню хлібину. Ми були 24 дні без хліба. Я так плакала, нюхала солодкий запах хліба і не знала, чи їсти, чи вести далі його. Таким пам'ятає березень сімейна лікарка Марія з Донбасу. Тоді її сім'я тільки була на шляху до Дніпра, проїжджала окупованими територіями. А до того без води та світла, тепла і спокою Марія приймала пацієнтів у своїй лікарні в Мирному, що у Волноваському районі. Виїхати вирішила після потужного авіанальоту. Літаки будили нас о 4-й ранку і лягали ми спати о 2-й ночі. Давали нам заснути на 2 часа. Гради стріляли, танки російські стріляли. Мене тепло прийняли і дали мені роботу. Колектив дуже хороший. Прийняли за свою і медсестру Яну з Покровська. Вона приїхала до Дніпра у травні, а вже за місяць сиділа на прийомі із сімейним лікарем та робила дітям щеплення. Обов'язки такі, як і вдома.
Ми їхали нікуди, не знали, куди їхати, тому це було дуже страшно. Ми довго думали, переживали, як це все буде відбуватись. Ну, злякалась в першу чергу за дітей, виїжджала з сином 9 років, і донька була вагітна на 9-му місяці вагітності. А Наталії зі Слов'янська з роботою поталанило зразу. Жінка поселилась поруч з амбулаторією, тому, не зволікаючи, пішла питати про вакансії. Взяли. Дуже було страшно прокинутися в окупованій території. Дуже страшно було. Бо ми одного разу вже були в такій ситуації. Працювала на одній посаді всі 15 років в рідному місці. Прийняли як рідних. Зараз всі медики-переселенці як один мріють повернутися додому. Однак поки це неможливо, тому працюють у Дніпрі. Для клятви Гіппократа немає географічних меж. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Біжу за Азовсталь. У Дніпрі пройшов спортивний забіг на підтримку гарнізону Маріуполь «Run for Азовсталь». Його підтримали тисячі українців в 14 містах країни. А в Польщі, Франції, Німеччині, Італії охочі долучитися до акції влаштували індивідуальні старти. Металеві воїни Азовсталі стали легендою. Вони, подібно атлантам, міцно тримали оборону Маріуполя і таким чином змінили хід війни. Аби подвиг українських воїнів, які зараз у полоні, не забули і якнайшвидше повернули їх додому, Асоціація родин захисників Азовсталі започаткувала марафон. Аби підтримати азовців, бігли дорослі, малеча, професійні спортсмени та любителі. Кожен з флешмобу робив світлину, а далі публікував її в соцмережах з тегом «Run for Азовсталь». У спортивному флешмобі на підтримку героїв Маріуполя взяв участь і полк Азов. У Запоріжжі побратими бійців-героїв теж пробігли марафон. Кажуть, долучилися, бо хотіли помститися за тих, хто загинув, а тих, хто в полоні, чекають додому. Дзюдоїсти Дніпропетровщини вибороли медалі на європейських змаганнях. На вихідних у Празі пройшов черговий Кубок Європи з дзюдо серед юніорів та юніорок до 21 року. Дві нагороди – золоту та срібну – для збірної України вибороли спортсмени Дніпра. В перший змагальний день у вазі до 73 кілограмів друге місце посів Назар Кулішов. 19-річний дзюдоїст переміг суперників з Чехії, Ізраїлю, Швеції, Німеччини та Португалії. Але боротьбу за золото Назар програв бельгійцю. Відзначимо, що 5 суточок із 6 Кулішов виграв у доданий час, тож срібна нагорода для нього на вагу золотої. Наступного дня у ваговій категорії до 90 кілограмів не було рівних Тимуру Валєєву. На шляху до золота він здобув переконливі перемоги у суточках з чехом, німцем, словаком та литовцем. Зазначимо, обидва борці здобули перші офіційні міжнародні нагороди у такому складному для всіх українських спортсменів сезоні. Назар та Тимур тренуються у спортклубі «Тайфу Дзюдо» під керівництвом Сергія Плієва. Загалом на змаганнях у Чехії Україна завоювала 7 нагород, 2 золота, 2 срібла і 3 бронзи та посіла третє місце в медальному заліку серед 29 країн світу. Час займати чергу. «Укрпошта» анонсувала вихід нової патріотичної марки «Доброго вечора, ми з України». На ній трактор, що тягне російський танк. Нагадаємо, голосування за нову марку пройшло в застосунку «Дія». В ньому взяли участь майже 900 тисяч українців. За ескіз переможець свої голоси віддали більш як 340 тисяч людей. Старт продажу нової патріотичної марки – 28 липня. Тираж – 5 мільйонів екземплярів. На підприємстві поштового зв'язку зазначили, разом з маркою можна також буде придбати конверти, листівки та патріотичний мерч. Подробиці на сайті «Укрпошти». Інформація наостанок. Не забувайте вдома парасольки. У Дніпрі та області оголосили штормове попередження. Очікується дощ, гроза та сильний вітер. В ДСНС області попереджають, наступні три дні погода погіршиться, тож радять бути обережними. А на цьому у мене все. Разом наближаємо нашу перемогу. Залишайтесь відкритим. До зустрічі у наступному випуску новин.